Героям слава! Отже, атакамси себе показали. Як показали? Можливо, нам про це розповість Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України. Пане Юрію, слава Україні! Героям слава! Доброго вечора! Що можете розказати про цю подію? Ну, от хоча б взяти з точки зору її історичності, застосування атакамсів. Ну, давайте, якщо ви вже історичність не торкнулись, то я хочу сказати, що у нас... Ну, мене сьогодні багато хто дзвонив мені, так, питалися, ну, я кажу, атакамство трошки не до повітряних сил, зрозуміло, що. У нас, якщо стосовно історичності, 3 листопада святкують день ракетних військ та артилерії, ну, а саме системи «Хаймерс» і «МЛРС-270», які є на озброєнні сьогодні сухопутних військ, саме ракетних військ та артилерії. От, власне, це атакамс, це боєприпас саме до цих систем. Тому, бачите, є вже нова дата, може, варто перенести святкування на 17 жовтня. Зараз багато дат переносять. Ось, таким чином, дійсно, це знаковий день для ракетних військ та артилерії, для того, що, дійсно, вже ми отримали те, чого так прагнули. Звичайно, що це внесе серйозні корективи сьогодні на фронті. Ви бачите, що є можливість вражати цілі бездоганно і філігранно, і дуже точно, і без шансів для ворога, будуть розповідати, що вони там збивають їх. Ну, це із історії там не маючих аналогів С-400. Тому ми розуміємо, що партнери наші послідовні, Україна виконує свої обіцянки, які надає Сполученим Штатам Америки та нашим партнерам щодо не застосування цих боєприпасів, саме зброї американської, по території Росії. Але ніхто не заважає нам звільняти нашу територію, що було сьогодні продемонстровано, власне, цією успішною атакою. Також ми дійсно розраховуємо на ще один крок від теж дружньої нам країни, це Німеччина, яка вже серйозно не один перший місяць розглядає надачу Україні крилатих ракет «Таурус», які теж би посилили наш повітряний флот, а саме той тандем, який сьогодні є, «Скальп» та «Сторм Шедоу», з'явився би «Атакамс», було би, ну, дуже непогано. Це теж і відстань відповідна, і посилення, і кількість ракет крилатих для нас теж дуже важливо. Вони теж дуже успішно застосовуються. А скажіть, будь ласка, от стосовно збиття, ви згадали цей момент, в чому складнощі для роботи ППО саме оці ракети? Це балістика. Ну, балістика, от беремо російську «Іскандер-К» або ж їхній «Кінжал». Тому що «Іскандер-К» – це ракета, яка запускається з наземної установки. Ой, верніше, «Іскандер-М», перепрошую. Так, це балістична ракета, «К» – це крилата. «Іскандер-М» запускається з наземної установки і летить по балістичній траєкторії. Що таке балістика? Ну, уявіть, простими словами, там людей поясню, що ви кидаєте вверх камінь, і він по дузі так повертається вниз. От приблизно така траєкторія польоту ракети, летить вона, здіймаючись високо в небо, долаючи, ну, фактично до стратосфери, звідти повертається на землю, падаючи вниз з великою швидкістю. Ну, велика швидкість приблизно, якщо брати той самий «Іскандер» чи «Кінжал», це може бути десь понад 3500 і більше кілометрів на годину, тому що більше тертя йде об атмосферу. Тому розвінчували міфи щодо кінжалів, які теж летять по балістичній траєкторії, тільки їх на велику висоту здіймає саме винищувач «Міг-31К». І вже звідти кінжал летить вниз. Але летить він по розрідженому повітрю, верхній шарах атмосфери, з великою швидкістю, та дозволяє йому розвивати гіперзвукову швидкість, а вже повертаючись на свою ціль, летить вниз, треться об повітря, і швидкість його, відповідно, знижується. Це дозволяє знищувати його такими комплексами, як «Петріот», що ми бачили у травні, перше збиття цих ракет. Ну, власне, ракета «Атакамс» теж балістична, запускається з відомих установок, про які я казав. Ну, те, чи зможе Росія своїми неіміючими аналогами, комплексами, такими, як в них сьогодні, ну, один з кращих, це С-400, збивати такі ракети, ну, думаю, що не будуть такі, вони дуже раді бачити такі, от, власне, результати, які сьогодні відбулися зранку. А ті удари, які відбулися напередодні, ну, де застосували ці ракети «Атакамс», так, я маю на увазі Бердянськ і Луганськ. А що можете сказати про ті втрати, які понесли росіяни?
Ну, по втратах поки що такої достовірно достеменної інформації у мене немає, тому що треба дочекатися все ж таки даних розвідки, дочекатися супутникових знімків, інформації, можливо, від інших джерел. І тоді ми будемо точно знати, щоб не розповідати зараз, ну, плюс-мінус, там скільки знищили цієї техніки. Сам факт завдання ударів на такій відстані, таким типом озброєння, проти якого Росія не може фактично нічого зараз протиставити, це вже говорить про те, що ситуація буде змінюватись, і ворог, ну, буде робити не те, що певні висновки, ворог буде просто переміщуватись, як це було навіть з тою самою стратегічною авіацією, яку ви бачили в бавовну, так, на аеродромах вже на території Росії. Пане Юрію, ну і до наших тем, які, я думаю, що, ну, нас то з вами точно турбують, я думаю, що більшість українців, це ракетні обстріли нашої території. Отже, от сьогодні ми могли спостерігати, наприклад, повітряну тривогу, ну, мабуть, на більшості території України, це десь близько по обіді була ця тривога, зокрема і в Києві, де давно теж не було, ну, не було тривог. От що можете сказати про накопичення ворогом ракет? Можливо, є інформація у вас вже, що він до чогось готується. І тут, власне, ще одне таке питання навздогін. Скільки одночасно росіяни можуть запустити ракет по нашій території? От скільки їм дозволять їх ракетоносії це зробити? Та можуть, напевно, що всі одразу запустити по нашій території. Але чи можуть вони це зробити? Як я хочу сказати, що носіїв достатньо у них. І кораблі. В них є кораблі Чорноморського флоту. В них є Каспійська флотилія. У них є стратегічні бомбардувальники, такі як Ту-95, Ту-160. Якщо вони піднімуть, власне, ті всі літаки, то фактично ті ракети, що у них є в наявності сьогодні, ну, за останніми даними, які нам давали наші розвідки, так, то фактично всі ракети можна одразу запустити і випустити за один раз. Зробити такі, але більше в Росії тоді нічого не залишиться. Зрозуміло, що на це вони навряд чи якимось чином підуть. Ну, окрім тих ракет, про які ми з вами говоримо, в них ще старі радянські ракети, такі як Х-22, до дальніх бомбардувальників Ту-22М3. Є інші ракети, С-300, якими б'ють по прифронтових територіях. І авіаційні ракети, такі як Х-59 та інші типи, якими вони, от, зокрема, сьогодні Х-59 вночі били в Миколаївській області. Ну, от за станом на зараз ніяких у вас даних немає? Чи зафіксовано от якісь пуски і так далі, або спроби? Ви маєте на увазі пуски чого? Великої кількості ракет? Ракет по території України. Ну, от станом на зараз. Небо в нас чисте абсолютно. Ну, на зараз було оголошено на півночі повітряну тривогу. Нещодавно дві області північні, да, Сумська, було оголошено. Полтава, да. Так, так, це робота тактичної авіації. Ну, ймовірно, що будуть запускати або ж КАБи, або ж керовані авіаційні ракети, такі як Х-59, чи Х-31П протиавіаційні. Тому тактична авіація працює постійно. І цієї ночі працювали, кілька десятків КАБів було випущено на різних напрямках. На жаль, із цим важко сьогодні боротись. Ну, фактично, як боротись? Хіба пасивна оборона, тому що дістати ті літаки ми не можемо, а треба просто або ж увійти в укриття і робити інші засоби протидії для того, щоб вберегти і техніку, і особовий склад від от, власне, цих ударів. Треба F-16, треба Петріотів більше для того, щоб відігнати їх подалі. От бачите, атакамси себе показали, як сказав президент, так, і зроблять на полі бою дуже серйозні зрушення. Це тут вже питання лише в кількості того зброєння, яке в нас буде. Так, а можливо, Росія вже зробить висновки. Наявність навіть невеликої кількості зброї, яка успішно працює, змушує ворога проводити певні заходи, певні дії. Тобто відходити. Навіть якщо б у нас була одна підводна лодка, скажімо, в морі, то це вже би був якийсь засіб, щоб її боялись кораблі і так далі. Ну, наявність кількох навіть, скажімо, ескадрили чи одної ескадрили F-16 теж введе корективи. Російська авіація, ну, знаєте, буде знати, наявність серед морських дронів і підводних дронів, вона вже внесла свої корективи, як ми спостерігаємо по перебазуванню російського флоту. Пане Юрію, дуже дякую вам за те, що долучились. Знаєте, в цей день обговорили такі теми. Можливо, ми маємо право на трішки приємних речей в тих подіях, які зараз відбуваються на нашій території. Дякую вам, що долучились. Юрій Гнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.